Галерея «Артсвіт» відкрилася 5 липня 2013 року з приватної колекції українського живопису та графіки, яка і зараз активно поповнюється новими іменами. Галерея сфокусована на сучасному мистецтві Дніпропетровського регіону. Мета інституції – оживити культурне середовище, згуртувати молодих творчих людей різних професій і допомогти їм у творчих пошуках. Власне, цей простір він відкривався як галерея, так він і називається – галерея «Артсвіт». З таким класичним розумінням галереї – виставковим, тобто основний напрямок був виставковий. А вже в процесі роботи, коли ми почали залучати лекторів, створювати освітні програми, робити якісь презентації, дивитися кіно, артістоки, ми самі для себе зрозуміли, що ми більше насправді не галерея, а ми вже культурний простір. У процесі підготовки до святкування дня народження «Артсвіту» організатори створили новий мистецький простір – кімнату. Його відкриття планували ще взимку, проте артсвітяни вирішили, буде дуже символічним приурочити цю подію до роковин галереї. Кімната вона буде більш демократичною, вона буде більш експериментальною, і тут у нас в основних наших таких критеріях буде думка. Тобто нам важливо, щоб ці автори працювали в контексті сучасного художнього поля, щоб вони вміли критично ставитися до подій, до соціуму, до всього, що відбувається в різних темах. Це може бути політика, це може бути екологія, це може бути самопізнання. Але важливий це такий критичний, аналітичний підхід. Якщо всі критерії витримано, то кожен у порядку живої черги може представити свій проект в кімнаті. Організатори раді допомогти і доопрацювати ідею автора. Наразі офіційно «Артсвіт» підтвердив 7 проєктів, тож кімната ближчим часом не порожнітиме. Відкритий простір випала честь Вікторії Тимоновій виставкою «Гра в присутність». Її візуальна мова – колаж. Я думаю, що це одне з перших на такому рівні хороших міст, тому що у нас, звісно, вже були вже ініціативи, які дуже швидко Художниця працює із проблемою соціуму, його тиском на особистість, який є постійним з моменту її народження. У кімнаті представлено близько 70 елементів, які разом формують усім знайому форму кубиків у тетрисі, що постійно падають. Візуальне втілення слів «гра» та спостереження. 5 років діяльності культурної інституції подарували дніпрянам та гостям міста цілу низку цікавих виставкових та освітніх проєктів, за що вони вдячні «Артсвіту» і щиро вірять в успіх галереї у майбутньому. Я вважаю, що знаєш, у кожного простіра є якась своя така аура, яка притягує певне коло людей, і «Артсвіт» притягує таких сучасних, прогресивних людей. Це дуже добре. Я дуже рада, що він існує, тому що Дніпру не вистачає таких міст, де можна подивитися сучасне мистецтво, познайомитися з ним і как бы, прочувствовать. Плюс мені вдалося виступити в даному пространстві, тому я рада, що воно існує і сподіваюся, що ребята і далі чекає успіх. Я задоволений, я підтримую усілякі ідеї та бажаю успіху. Відкриття додаткового простору для молодих митців – це дуже похвально. Дуже вдячна взагалі робітникам галереї за цей простір, за те, що вони підтримують молодих митців. Ця ідея мені близька і я дуже сподіваюся, що у них буде більше проєктів. Вітаю їх з днем народження. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.